кодіку сейф. Нещодавно тільки на білю суглобок жалілася. Мабуть, щось від болю намазала? Так. Той гель, що гріє? Ні. Той гель, що в жовтій упаковці? Ні. Тоді точно дорогущий. Ні. Гель із сейфу. Діклосейф. Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та напряг. Гель із сейфу. Діклосейф. Запитуйте в аптеках.